новорічні різдвяні свята повітряні кордони на заході України охоронятиме 3-й дивізіон Львівського зенітно-ракетного полку імені Івана Виговського. Цими днями на ритуальному майданчику дивізіону відбулася урочиста церемонія прийняття повітряної варти від 4-го зенітного ракетного дивізіону та оголошення наказу про заступлення на бойове чергування в системі протиповітряної оборони країни. На плацу зачитали звернення зенітників, які завершили чергування та передали символічні ключі від неба. Дивізіон приймав, виконує бойове завдання по охороні важливих державних об'єктів. В частності, це один із об'єктів – це місто Львів. Має величезний досвід проведення бойової роботи і несення бойового чергування. 6 разів в рік ми заступаємо для несення бойового чергування. Ми виконуємо це завдання на відміну. Кожен офіцер військовослужбовець за контрактом за рік 120 днів продовжує несення бойового чергування. Третій дивізіон полку, напевно, найбільш віддалений гарнізон в повітряному командуванні «Захід». Підрозділ розташований далеко в лісі, на відстані понад 10 кілометрів від автомобільних доріг та населених пунктів. Усі вартові неба служать і живуть з родинами на території невеличкого військового містечка. Кажуть, гуртом долати труднощі легше. Ми завжди підтримуємо один одного, завжди відправляється офіцер для того, щоб привезти військовослужбовця, показати дорогу, найперша дорога. Тому що ми знаходимося в такому місці, де, наприклад, людина, яка не знає, куди йому їхати, він без першого разу, напевно, не втрапив. Перші враження було дуже сильно, напевно, злякалася, тому що не очікувала, що так далеко до цивілізації, до найближчого населеного пункту, що добиратися досить важко через дороги. Що кожна жінка військовослужбовця, вона розуміє, що чоловік обрав такий шлях і вже потім обрав дружину. І якщо чоловік військовослужбовець і йому сказали іти служити, захищати батьківщину саме тут, то я думаю, що кожна жінка повинна то розуміти. Можливо, якісь там спочатку були такі страхи, а як, а де, а що. Ну, єдине, я говорю, проблема в тому, що нам просто далеко до цивілізації. Колектив є досить дружний, ми спілкуємося завжди, збираємося завжди на якісь свята. Тобто такого, як якогось такого розділення в нас немає. На озброєння підрозділу – сучасні зенітно-ракетні комплекси С-300. Для зенітників – справа честі досконале володіння віреною технікою. Бойові обслуги дивізіону не раз брали участь у тактичних навчаннях з бойовою стрільбою. Це дуже важливо, потрібно. І є люди в нас, які залучались до бойової стрільби, які не залучались, які в подальшому можуть бути залучені. Але люди прагнуть подивитися, попробувати, що це таке, відчути всю відповідальність проведення бойових стрільб. Донедавна полк володів і зенітними ракетними комплексами С-200. Нещодавно вони були зняті з озброєння через свою застарілість. Перші 200-ки в полку з'явилися ще у 60-ті роки минулого століття. Вони служили вірою і правдою. Однак їх час вже минув, кажуть зенітники полку. С-200 в рази поступається комплексу С-300 в ефективності. Дорогий в обслуговуванні і має лише стаціонарні бойові позиції, що робить його уразливим для сучасної високоточної зброї. Багато про цей комплекс знає командир полку полковник Олександр Гуменюк. У 92-му році прибув служити на зенітно-ракетний комплекс С-200. Для мене була нова техніка, тому що навчався зовсім на іншу систему. Довелося освоювати, але звичайно, що як і в кожного офіцера, були хороші наставники, допомогли на перших етапах становлення, скажімо так. На той час, звичайно, це був самий потужний комплекс в світі зенітно-ракетний. За цих більше 20 років з особовим складом, який служив на дивізіоні, на групі дивізіонів, потім на дивізіонах, пройшли і навчально-тренувальні центри. Доводилось виконувати стрільби на полігонах. Але сьогодення вже все-таки диктує нові умови, нові вимоги висуваються, розвиваються засоби ураження, розвиваються їх форми, способи застосування, відповідно, і висуваються вимоги до засобів протидії. Прийнято рішення керівництвом держави по тому, що зенітно-ракетний комплекс С-200, вони не являються тою, на даний час не відповідає сучасним вимогам, тому що вимоги – це мобільність, висока ефективність. І взагалі в світі вже йде тенденція до того, щоб такі от комплекси цього типу знімаються з озброєння, в тому числі наша держава. Основне, звичайно, що комплекс не мобільний,
комплекс стаціонарний. Знаючи, вивчаючи засоби ураження, які, скажімо так, в світі, от, засоби повітряного нападу, що координати там вже зарані розвідані позиції, враховуючи зараз, скажімо так, сучасні можливості засобів розвідки, космічної в тому числі. Тобто не составляє ніякого труда для того, щоб виявити навіть при передислокації, час так само на звертання, звичайно, що великий. От. Ну і елементна база, розуміємо, що комплексу вже більше, скажімо так, майже півстоліття пройшло, як його створювали, прийняли в бойовий склад, от, застаріла елементна вже база. От. І знову ж таки, то, що компоненти ракетного палива в ракетах, що вони на Україні не виробляються, от, вони мають так само свій термін. Ну і сама техніка так само має свої якісь терміни, тому що старіння заліза проходить в ракетах, і як вона себе в подальшому поведе, так само ніхто не може дати гарантії наперед. До чергування вартові неба ретельно готують свою техніку, аби уникнути відмов і неполадок. Готуються і самі люди. Бойове завдання вимагає повної самовіддачі. На плечах ракетників колосальна відповідальність за безпеку українців та прийняті рішення. Сучасний протиповітряний бій надзвичайно швидкоплинний, тож перемагає той, хто майстерно володіє зброєю. За поруку майстерності – виснажливі щоденні тренування. Бойове чергування для особового складу, воно як практично мобілізує особовий склад, дає більше таких практичних навичок по підготовці озброєння та військової техніки, підготовки особового складу, вивчення керівних документів, тактики, ракетно-стрілецької підготовки. І якщо бойове чергування, воно надає можливість особовому складу підвищити свій фаховий рівень, принесені бойового чергування також виділяються характерні риси більшості військовослужбовців, і що дає практично можливість особовому складу збільшити свій потенціал, як і практичний, так само і теоретичний потенціал. І в подальшому, потім після кожного нанесення бойового чергування проводиться аналіз нанесення бойового чергування, визначаються кращі військовослужбовці. І за результатами нанесення бойового чергування практично більшість військовослужбовців мають можливості підвищити свої фаховий рівень, підвищитись у військовому званні і просування по військовій службі. Бойове чергування дивізіон може нести до оголошення наказу про його припинення. Як правило, воно триває декілька тижнів. Від того, що виконувати бойову роботу доведеться в свята, тріскучі січневі морози тут не засмучуються. Військові запевняють, у вирішальний момент рука у них не здригнеться.